Суд у справі про теракт біля палацу спорту тривають дебати. Чоловіку, який взяв у заручники жінку, вибрали запобіжний захід. Ви дивитесь новини на Суспільному. У студії Ірина Гнатюк. Вітаю. Суд у справі про теракт біля палацу спорту перейшов до дебатів. Етап судового розслідування завершений. Тривав цей розгляд майже 5 років. Представник потерпілих Олег Головков каже, вимагатимуть максимального покарання для підозрюваних. Наша думка незмінна. Але ж ми будемо наполягати на найсуворішому покаранні, яке передбачено статтями, за якими їх обвинувачують. Ну, безумовно, в нас ще є цивільні позови, які подано, і будемо наполягати ще й на позовах. Одна статей з всього переліку обвинувачення передбачає, серед іншого, ще й пожиттєве утримання варту. Тому так, будемо просити пожиттєве. І сьогодні ж обвинувачувані вперше свідчили у суді. Свою позицію озвучили двоє із трьох. Раніше колегія не могла перейти до цього етапу процесу через постійні клопотання підсудних. Вони вимагали відводу судді, заміни адвокатів та скаржилися на погане самопочуття. Першим свідчити почав Віктор Тетюцький. Ось що він розповів. Я вважаю себе патріотом хорошим, правильним розумінням цього терміну. Я люблю свою родину, землю, народ. Я вважаю мнення других. Пускай они кардинально расходятся с моим. Я 9 лет служил в правоохранительных органах, давал присягу народу Украины и служил народу. И несмотря на то, что из МВД я уволился, присягу я не нарушал. И никогда бы не пошел на убийство с целью запугивания, ни на совершение террористического акта. Не визнали провини і інші двоє обвинувачуваних – Володимир Дворніков та Сергій Башлико. Дворніков висловився на підтримку Росії та стверджує, що завжди хотів жити і працювати у Російській Федерації. Сергій Башлико свідчення давати відмовився. Нагадаємо, теракт на проспекті маршала Жукова стався 22 лютого 2015-го. Марш єдності рушив від палацу спорту у центрі міста. Люди не пройшли сотні метрів, як пролунав вибух. За даними слідства, спрацювала протипіхотна міна. Тоді загинули четверо людей, наймолодшому було 15 років. Ще дев'ятеро були травмовані. За 4 дні після вибуху силовики затримали трьох підозрюваних – Володимира Дворнікова, Сергія Башлакова та Віктора Тетюцького. Це мешканці Харкова. Їх завербувала спецслужба Росії, сказали слідчі. Відтоді розгляд справи триває 4 роки. Не вносити у списки на обмін полоненими трьох обвинувачуваних у справі про теракт біля палацу спорту. Із такою вимогою вчора вийшли до обласної адміністрації понад сотні містян. Серед організаторів акції – представників райкору, світанку та нацкорпусу. У цей день голова Харківської обладміністрації проводив зустрічі з рідними загиблих у теракті. Пікетувальники ж підписали звернення до президента, у якому просили захистити життя та права постраждалих унаслідок теракту. Таку саму акцію провели вчора і у Києві. До офісу президента акціянти вийшли із портретами загиблих. Про те, що трьох обвинувачуваних можуть нести у списки на обмін, їхні адвокати казали ще у вересні. На початку тижня представниця України у гуманітарній підгрупі Валерія Лутковська сказала, обмін полоненими відбудеться до кінця року. Зараз остаточно узгоджують списки. 2 місяці тримання під вартою без права внесення застави. Такий запобіжний захід вибрали чоловіку, який 2 дні тому взяв жінку у заручники та поранив ножем поліцейського. У суді він визнав провину. Засідання відбулося сьогодні у Київському райсуді Харкова. Прокуратура просила тримання під вартою без права внесення застави. Чоловіку 37 років, офіційно безробітний. Під час засідання суду розповів, був у стані алкогольного сп'яніння. Я об'яснював. Я пояснював на допиті, що був у стані сильного алкогольного сп'яніння. Ви зловживаєте алкогольними напоями? Так. А на обліку не перебуваєте, так? Ні. Були зранку? Скажімо так, я довго до цієї пригоди вживав спиртні напої. Злочин дівчини в Меленченко, насамперед умисне посягання на життя працівника правоохоронного органу. Замкнення списку працівника правоохоронного органу та захоплення заручника є особливо тяжким та тяжким злочином відповідно. Підозрюваний може переховуватись від органів досудового розслідування та суду, незаконно впливати на потерпілого свідків та інших осіб в даному кримінальному провадженні, а також чинити інше кримінальне правопорушення, що є підставою для обрання саме такого запобіжного заходу.
Нагадаємо, захоплення заручниці сталося вранці 24 грудня на проспекті Олександрівському. Підозрюваний напав на жінку, коли та поверталася із дитсадка. Він вимагав привезти свого знайомого, який перебуває у лікарні. У чоловіка був ніж, його він тримав біля горла заручниці. Начальник карного розшуку Немишлянського відділу поліції запропонував обміняти заручницю на себе. Чоловік погодився і відпустив її. Це кадри обміну заручниками. Та під час спроби затримання підозрюваний поранив поліцейського. Правоохоронця прооперували, він перебуває в інституті невідкладної хірургії. Жінка, яку взяли у заручники, травм не зазнала. У будинку, де минулого понеділка загинули батько із дитиною, досі не увімкнули газопостачання. За словами речниці Харківміськгазу Марини Зубової, фахівці мають перевірити кожну квартиру, перш ніж знов відновити подачу палива. Як мешканці будинку живуть без газу і чи відомо, коли його знов подадуть, дивіться у сюжеті. Ми, виходить, не можемо приготувати їжу на цій плиті і ми не можемо прийняти нормальний душ, помити будь-що, бо вода крижана. Так, Олександра гріє воду у виверці вже тиждень після того, як минулого понеділка у цьому будинку загинули двоє людей, усю п'ятиповерхівку відрізали від газопостачання. Якщо використовувати цю штуку і цю плитку, то приблизно скільки? 3 години, я думаю. І вона не, ну, типу, вона не кипить, вона просто, ну, дуже така тепла. У суботу, каже Олександра, газовики прийшли до неї з перевіркою. Вони перевіряли витяжку. Витяжка – це ота штука, наскільки я розумію. Перевіряли у цю трубу. І тоді ж вони в суботу на питання, коли нам дадуть газ, сказали, що це ще мінімум 2 тижні. Представники Харківміськгазу мають потрапити до кожної квартири, щоб перевірити, чи немає порушень у системі. Тільки потім газопостачання відновлять, розповіла речниця компанії Марина Зубова. Скільки квартир вже оглянули інспектори, не відповіла. Скільки триватимуть перевірки, дати не називає. Разом із газовиками у будинку працюють представники управління Держпраці. Наприклад, є 100% квартир, якщо там 20% або 10% вони не придатні, то штучно виконується відключення, але виконується пуск газу на ті квартири, в яких можна експлуатувати газове обладнання. На час підключення газу у кожній квартирі має хтось бути, контролювати процес. У випадку, якщо щось піде не так. Якщо до якоїсь квартир немає змоги потрапити і перевірити, це питання вирішуватимуть спільно з головою ОСББ цього будинку. Нагадаємо, 16 грудня у будинку на вулиці Кримській, 6А, загинули двоє людей – чоловік і дворічний хлопчик. Вагітну жінку лікарі забрали до лікарні. Чому і за яких обставин загинули люди, наразі встановлюють слідчі поліції спільно з Держпрацею, яка проводить технічне розслідування. Жінку, яку забрали до лікарні з отруєнням чадним газом, 18 грудня перевели до реанімації. Ми уточнюємо інформацію щодо її стану на зараз. Марина Верщака, Михайло Воронков. Новини на Суспільному. Харків. Будинок Діда Мороза на Майдані Свободи мають відкрити на вихідних. Суспільному про це розповів речник мерії Юрій Сидоренко. Монтувати будинок вже завершили. Сьогодні він виглядав ось так. Тут продовжують готувати декорації. На ганку фігури білих ведмедів та самого Діда Мороза. І з проханням показати, як виглядає будинок із середини та розповісти, як саме там розважатимуть відвідувачів, Суспільне звернулося до керівника міського департаменту житлово-комунального господарства Олексія Богача. Той відмовив. Нагадаємо, монтувати новий будинок Діда Мороза почали місяць тому. Його площа 170 квадратних метрів. Вартує конструкція понад 6 мільйонів гривень. Це гроші міського бюджету. Читайте новини на сайті Суспільне медіа. Ми також є у соцмережах, у Фейсбук та у Телеграм-каналі. Ну а наступний випуск новин в ефірі дивіться о 19:00.